Заборонено вказівку віку чи статі кандидатів, крім специфічної роботи, яка може виконуватись виключно особами певної статі, діє ще з 1996 року. Однак тепер, з 2022-го, за це почнуть штрафувати у 10-кратному розмірі мінімальної зарплати на момент штрафу. Держпраця складатиме розпорядчий документ на підставі акта перевірки, дослідження матеріалів та наявності підстав для санкцій. Але юристи сумніваються, що нові норми запрацюють повною мірою. У меня есть большие сомнения по поводу работы этой нормы, конечно. То, что она должна быть, и она есть, это безусловно хорошо. И какой-то процент работы оно все-таки нам предоставит. Но сказать, что это в корне решит проблему, я, конечно, не могу. Безусловно, будет с одной стороны тяжело не принимать на работу, да? Но с другой стороны будет, я думаю, другой отсев. А відсіюватимуть кандидатів на заповітну посаду за критеріями недостатнього досвіду роботи, навичок і навіть офіційного стажу у трудовій книжці. Це працюватиме навіть у тому випадку, якщо людину не хочуть брати через її стать чи вік. Прийняття нової норми є не більше, ніж показовою роботою уряду, каже доктор економічних наук Сергій Якубовський. Він зазначає, що через гендерну та вікову політику багатьох роботодавців економіка країни недоотримує сотні мільйонів гривень. А те, який зміст в оголошенні про вакансію, насправді не має жодного значення. Это решение никак не повлияет ни на бизнес, ни на ситуацию в стране. Это в большей степени популистское решение, чтобы показать, что вот правительство заботится о тех, кому за 50, но кому, у кого еще нет пенсии. Правительство в принципе не может никак не может повлиять на бизнес, потому что всегда можно сказать, что вот, да, есть вакансия, есть конкурс, и выбрали молодого, потому что он больше подходит по условиям конкурса. Поэтому это все профанация, что будут кого-то штрафовать і будуть захищати інтереси 50-літніх. Ситуація ніяк не поміняється. Якщо роботодавця все ж таки оштрафують, то він має сплатити штраф до держбюджету протягом 15 днів від отримання розпорядчого документу Держпраці. Проте роботодавці масово підуть до судів, каже Дмитро Бакулін. Завтра ко мне приходит любой работодатель и говорит: уважаемый адвокат, ну вот у нас произошла вот такая вот ситуация, да, Держпраці предоставила нам акт проверки там, о том, что якобы было заявление и так далее, 5-10. Я говорю: ну хорошо, давайте выходить в судебные споры, обжаловать всю эту историю. Зазначимо, що схожа боротьба за права робітників вже проводилась. Влітку 2021 року влада посилила боротьбу з тіньовою економікою. На підприємствах розпочалися перевірки щодо виявлення працівників, які офіційно не працевлаштовані. Проте експерти запевняють, корумпованість контролюючих органів та недосконале законодавство дозволило роботодавцям уникнути відповідальності. Олександр Ніколаєв, Юрій Шинкаренко, інформаційна служба новин.